Привіт! Мене звати Іра, та це канал про продажі, про те, як продавати та шукати клієнтів на закордонних ринках. Я також багато пишу в Інстаграмі та Телеграмі, тому якщо ви ще не підписані, підписуйтесь скоріш. І так, про що сьогодні поговоримо? LinkedIn для корпоративних брендів. Це саме відео про корпоративні бренди, а не персональні. Якщо ви захочете, то я зніму також відео і про те, як просувати персональний бренд, тому пишіть в коментарях це. LinkedIn для корпоративних брендів, він так само важливий, як і для персонального бренду. Взагалі, якщо ви хочете продавати через експертність, через свою персональну сторінку, перед тим, як робити просування персональної сторінки, обов'язково заповніть корпоративну. Корпоративна соціальна сторінка в LinkedIn – це як така стала інвестиція. Ви це робите одноразово, ви витрачаєте на цей час, та потім просто використовуєте її. Отже, сьогодні ми поговоримо про 5 аспектів, на які варто звернути увагу, коли ви розробляєте корпоративну сторінку. А також розберемо приклад корпоративної сторінки в LinkedIn в відео. Погнали! Перше, на що ми звертаємо увагу, це на те, що ви маєте створити саме сторінку корпоративного бренду, а не сторінку як профіль людини. Це дуже часто помилка, і за це LinkedIn може блокувати. По-перше, ви не зможете використовувати багато функціоналу, який є саме в корпоративних сторінок. Так, просувати корпоративну сторінку важче, ніж персональну. Але не треба брехати LinkedIn, він просто може вас потім заблокувати. Два – це повністю заповнити вашу сторінку. Взагалі, LinkedIn, він такий дуже розумний, тому коли ви починаєте заповнювати сторінку, він вам підказує, що ще треба прописати для того, щоб видаватись максимально релевантній аудиторії. Використовуйте абсолютно всі блоки, які є в LinkedIn. Опис продукту, сервіси, опис про компанію, посилання, контактна інформація, посилання на сайт. Ми це все розберемо, але не нехтуйте, не робіть погано. Краще виділити на цей час та зробити якісний інструмент, який ви потім зможете використовувати. Третє, попросіть, щоб всі ваші співробітники відмітили вашу сторінку як місце роботи. Для вас це буде підвищувати кредибіліті, тобто довіру до вашої компанії, а також це буде збільшувати аудиторію, яка потенційно про вас дізнається. Також ви можете запросити всі ваші конекти зафоловити вас в LinkedIn. Єдиний є нюанс, що LinkedIn видає 250 кредитів на певний період часу. Тому головне – це постійно використовувати. Я вам також покажу, як це зробити. Четверте – це реклама. Взагалі реклама в LinkedIn дуже дорога. Моя пропозиція на перших етапах, поки ви ще розкручуєте свою сторінку та свій бренд через цей канал, не використовувати платні реклами, тому що там вартість ліда може сягати 20-100 доларів за одного ліда. Це дуже багато. Тому моя пропозиція – спробувати спочатку використовувати всі безкоштовні інструменти, почати ділитись експертним контентом і тільки потім підключати платну рекламу. Якщо ваша сторінка не містить експертності або корисних матеріалів для користувачів, навіть за гроші, які ви будете витрачати на рекламу, вони підписуватись все одно не будуть. П'яте – це мова. Моя пропозиція – це завжди вести LinkedIn англійською мовою. Тому що LinkedIn – це перш за все професійна соціальна мережа, в якій майже всі користувачі знають англійську мову. Звичайно, якщо ви таргетуєтесь суто на український бізнес та хочете спілкуватися суто україномовною аудиторією, ви можете робити україномовний контент. Але моя пропозиція все ж таки не звужувати, а робити англомовний контент та заповнювати профіль англійською мовою. Вести декілька сторінок різними мовами або дублювати контент на двох мовах дуже важко. Перш ніж заповнювати профіль і думати про контент, подумайте, чи достатньо у вас ресурсів для того, щоб перекладати на англійську мову ваш контент, а також подумайте про те, з якою аудиторією ви хочете перш за все спілкуватись. Тому погнали, розберемо на прикладі сторінку в LinkedIn. Ну що, давайте подивимось, як має виглядати сторінка корпоративна компанії і на що треба звертати увагу. Покажу вам на прикладі нашої компанії. Це компанія MacPo, українська продуктова компанія, яка продає продукти для MacOS. Це CleanMyMac, Setup Teams, ClearVPN та інші продукти. На що звертаємо увагу? Перше, це ми оформлюємо обов'язково банер, логотип компанії та пишемо, що ми робимо в описі компанії. Класно вибирати також напрямок, сервіс, а також країну, в якій вона зареєстрована.
Далі ми робимо обов'язково опис компанії, тобто ми описуємо, чим ви займаєтесь, не знаю, які послуги ви надаєте, додаєте максимальну інформацію по сайту, по розміру компанії, індустрії там і так далі. Чим більше інформації ви заповните, тим більш красиво та репрезентативно це буде виглядати. Далі можемо додавати тут вакансії, якщо ви шукаєте людей. Тут також є блок відео, тобто ви можете додавати відео, які репрезентують ваш продукт або послугу. І ви просите людей, які працюють в вашій компанії, щоб вони відмітили роботу саме там. В нас це видно 424 employees, тому краще це обов'язково заповнювати таким чином, коли людина буде заходити, вона буде бачити розмір та що ви там не no-name компанія. Також є можливість додавати опис продуктів. Наприклад, зараз покажу вам профіль CleanMyMaco. Це інструмент, який дозволяє вашому Маку працювати швидше. Називається цей блок продукт. Але навіть якщо ви пропонуєте послуги, ви можете його заповнювати для опису ваших послуг. Тут ви додаєте опис, ви можете додати скріншоти або якісь там картинки. Також ви можете додати користувачів або клієнтів вашого продукту або сервісу. І вони будуть відображатись от тут. І це також буде додавати credibility або довіри до вашої компанії. Якщо ви хочете запросити людей, щоб вони фоловили ваш продукт або вашу сторінку вашої компанії, ви можете це робити через адміністрування. Тобто, якщо ви є адміністратором вашої сторінки, ви можете запросити саме свої конекти. Це означає, що я заходжу сюди, і всі мої конекти, які в мене є, я їм можу відправити інвайт для того, щоб вони зафоловили цю сторінку. Це дуже непогано працює з точки зору збільшення кількості людей, які слідкують за вашими новинами, але у вас є певне обмеження по кредитам, і автоматизувати це, на жаль, майже неможливо. Ви можете додавати тут фільтри, тобто для того, щоб зрозуміти, кого саме додавати, якщо у вас, наприклад, дуже велика аудиторія. Після того, як ви відправляєте інвайт, люди отримують запрошення зафоловити вашу сторінку. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, то підписуйтесь та пишіть коментарі. Якщо ні, то також не пишіть, хоча я так не думаю. В цілому, LinkedIn – це дуже класний інструмент, і я дуже хочу, щоб кожен з вас його використовував по максимуму. Щасти!